Фріфлай – одна з найскладніших та видовищних дисциплін у парашутному спорті, кажуть самі спортсмени. І щоб рекорд України було встановлено беззаперечно, за всіма діями парашутистів пильно стежить суддівська колегія. І всі вниз головою. Вони повинні відділитися від самоліту, зійтись в воздухі і образувати, тримати за руки в положенні вниз головою, образовать вот такую вот фигуру. Только такую, никак иначе. Нарушение не считается. Как повезет ребятам, посмотрим сегодня. Как это происходит, вот мы вам сейчас покажем. Вот сейчас посмотрим. Да. Ах, вон. Для того, чтобы быть максимально ближе друг к другу, они и отделяются максимально ближе друг к другу. Они не показали... стыковку между собой. Нет, они тут внутри показали, а вот не подошли, вот одна вот из этих, вот два человека не подошло. 18 вересня 12 чоловіків із 5 міст України – Харкова, Вінниці, Києва, Одеси та Дніпра – зібралися на аеродромі Майське. Після кількох невдалих спроб новий рекорд України встановили. Попередній вітчизняний рекорд тримався 7 років. У 2009 році фігуру в положенні хед-даун, тобто вниз головою, створили 8 парашутистів. Аби перевершити старе досягнення, теперішні рекордсмени готувалися рік. Конкретно к рекорду мы готовились фактически весь год, то есть когда начался сезон, начиная с мая месяца, у нас прошло 4 тренировочных кемпа, ребята на них приезжали, мы тренировались, повышали их уровень, вот для того, чтобы в конце года мы смогли поставить рекорд. Влітку 2015 року в Чикаго 164 спортсмени, в тому числі і троє українців, утворили вертикальну фігуру і протрималися за руки кілька секунд. Дніпровські фріфлаїсти плекають амбітні плани побити і світовий рекорд. Кирило Бережний, Андрій Райський, новини 9 каналу.